Шановні брати і сестри, я щиро дякую Богу за нагоду і можливість сьогодні звертатися до вас. Є дуже багато з того, що хотілося б сьогодні сказати. Є дуже багато з того, про що я особисто і ми всі сьогодні думаємо, хвилюємося. Але треба сказати найперше. Те, що сказав колись Господь, не бійтеся. Не треба нічого боятися. Тому що все, що відбувається, це все для нас має бути зрозумілим. Але не боятися не означає не бути уважними. Не боятися не означає не бути до інших байдужим. І якщо ми говоримо саме про це, то не боятися означає дуже уважно поводитися до тих, хто з тими, хто навколо нас. Сьогодні, напередодні святкових днів, напередодні радості пасхальної, ми маємо зрозуміти, що відбувається в нашому житті і до чого ми йдемо. Так, Пасха в цьому році буде іншою. Але я хотів би сказати, Великдень буде. Воскресіння Христове відбулося, воно вже є. Ми ним живемо. Святий апостол Павло пише, якщо Христос не воскрес, наша віра даремна. Тобто ми знаємо, що воскресіння вже є. Цього року це воскресіння нам, скоріше за все, прийдеться відзначати лише в колі своєї сім'ї. Але цей новий досвід – це особливий досвід. Тому що в зв'язку з тим, що наше життя дуже суєтне, що наше життя дуже мінливе, ми дуже мало звертаємо уваги на тих, хто для нас рідні. На наших дітей, на наших батьків. І в цей період часу ми маємо унікальну можливість, може навіть вперше в житті, звернутися саме до них, побачити їх, почути їх і тепер ще з ними разом, лише з ними відсвяткувати свято Христового Воскресіння. Переконаний, що цей досвід дасть нам дуже багато нового. Так, сьогодні ми не можемо обняти наших друзів, наших рідних. Сьогодні ми не можемо так спілкуватися, як спілкувалися ще декілька місяців назад. Сьогодні ми не можемо подорожувати. Але цей період часу, це так промислительно Господь нам дав пережити, щоб потім це все цінувати. Святе Письмо каже, і це пройде. Звичайно, ми впевнені, що милістю Божою ми переживемо і цей так званий коронавірус. Але тут стоїть перед нами питання, що ми, люди, будемо з цього мати? Які висновки зробимо? І тому хотілося б найперше звернутися до всіх з проханням. Бережіть один одного. Бережіть тих, хто навколо вас. Будьте до них уважними. По можливості допомагайте. Сьогодні це конче необхідно кожному. Саме таким чином ми обов'язково виконуємо головну заповідь. Заповідь християнського життя. Заповідь любові. Звертаючись до вас з пасхальним привітанням, я хотів би побажати, щоб ви найперше були всі здорові. А для того буде необхідно дещо змінити свій розклад святковий. Зокрема, і богослужіння в храмі будуть звершуватися по-іншому. Хоча ми маємо наголосити найперше, богослужіння обов'язково будуть. Але, на жаль, ці богослужіння будуть звершуватися за закритими, зачиненими дверима. В храмі під час богослужіння будуть знаходитись лише священники і ті, хто їм допомагає у богослужінні, тобто пономарі і хористи.
Всі інші, на жаль, напевно, вперше в історії нашого життя на саме богослужіння в храм не зможуть пройти. Але в нас є можливість святкувати. Святкувати вдома. Святкувати через, так, через трансляції прямі із храмів. І, звичайно, просити в Бога, щоб Господь дав можливість наступну Пасху. Ми сподіваємося, що ми обов'язково до неї доживемо, повернувшись до храмів, щиро подякувати Богу за те, що ми мали цей досвід Пасхи поза храмом. Щодо практичної сторони богослужіння в Свято-Іллінському храмі, всі уставні богослужіння обов'язково будуть звершуватися. Починаючи з середи вечора, богослужіння в храмі будуть звершуватися кожного дня. В середу ввечері о 16-й годині ми будемо служити вечірню службу. В четвер зранку о 8-й буде богослужіння. В четвер ввечері також буде богослужіння так званих страсних Євангелій. В п'ятницю зранку буде богослужіння. В п'ятницю буде винесення плащаниці. І буде погрібіння плащаниці так само в п'ятницю ввечері. В суботу з самого ранку буде звершуватися богослужіння. І, звичайно, що і пасхальне богослужіння буде звершуватися в нашому храмі. Але, на жаль, ще раз наголошу, ці богослужіння всі будуть звершуватися за чинними дверима. Щодо освячення пасок і куличів, про які, звичайно, ви всі будете питати, ми дуже просимо вас, особливо тих, хто все-таки збирається прибути на ці освячення до храму. Будьте уважні. Дотримуйтесь тих заходів безпеки, які нам сьогодні пропонують. Тому на території нашого храму, звершуючи освячення, ми будемо притримуватися всіх цих необхідних карантинних заходів. Освячення на території храму почнуться в суботу о 12-й годині, о 14-й, о 16-й, о 18-й, о 20-й. Ми будемо освячувати пасхальні кошики, але ми будемо освячувати їх індивідуально. Тобто так, як нам пропонують, щоб заходили не більше, ніж по двоє людей. Це необхідно для того, щоб, не дай Боже, нікому не нашкодити. В пасхальну ніч, так само, починаючи десь приблизно 4 години 30 хвилин і до 10 ранку, так само ми будемо освячувати пасхальні кошики. Але наголошуємо, що ми будемо освячувати їх таким чином, щоб обов'язково було, щоб все було зроблено по-доброму. Тому просимо вас з розумінням поставитися до того, що ми будемо запускати вас на територію храму таким чином, щоб обов'язково була безпечна відстань між людьми. Звичайно, на території храму будуть поставлені спеціальні місця, де можна буде, якщо є необхідність, поставити свічечки чи написати записочки. В той же час ми будемо просити вас бути дуже уважними. Ми обов'язково освятимо, і вже є домовленість, Пасхи і Куличі, зокрема, в нашому колобку. Тобто напередодні, напевно, в середу, ми обов'язково освятимо ці пасхи. На нашому сайті і на Facebook-сторінці ми обов'язково напечатаємо молитви для тих, хто залишається вдома і буде освячувати свої пасхи вдома таким мирянським чином. Ми просимо вас всіх, будьте уважні, бережіть один одного. Як сьогодні поводитись? Як ми вже казали, не боятися, але пам'ятати про інших. Є така притча, напевно, сьогоднішнього дня. Кажуть, один паломник йшов кудись там помолитись. І зустрів по дорозі, ну, скажімо, сьогодні коронавірус. І запитав, ти куди? Цей каже, іду забрати 1000 людських життів.
розійшлися. Через деякий час знову на тому місці зустрічаються, повертаючись, напевно, паломник зі свого паломництва. А ця хвороба, цей вірус, повертаючись з того, що вона там чи він там робив, зустрічається, і цей паломник каже: «Ти ж мене обманув. Ти казав, що ти забереш лише 1000 життів, а ти забрав 10 000». На що відповів цей вірус: «Ні, я забрав лише 1000. 9000 померли від страху. Тому не бійтеся, але пам'ятайте про всі ті засоби безпеки, які нам потрібні. Бережіть один одного, бережіть і любіть один одного, бережіть і любіть тих, хто навколо вас. Звертаючись до вас, я прошу вас, не забудьте про тих людей, які потребують допомоги. Обов'язково в пасхальні свята прийдіть до людей, чи принаймні передайте людям, немічним, хворим, пасхальний кошик, те, що можете, передайте. І пам'ятайте, всі ті, хто хоче прийти до храму, пам'ятайте, пасхальні богослужіння звершуються на протязі всього тижня, починаючи від Пасхи і до наступного неділі. Пасхальні свята продовжуються на протязі 39 днів. Тому ми всі можемо і встигнемо бути тут. Але ми маємо бути тут таким чином, щоб, не дай Боже, нікому не нашкодити. Тому що це головне в теперішній час. Не забуваючи про Бога, не забуваючи про віру, не забуваючи ні про що. Святом, шановні брати і сестри, Христос воскрес!